Вінницька, Волинська, Запорізька, Львівська, Рівненська та Хмельницька області. Саме з них приїхали до Меджибожа 20 представників музейної справи. Ідея створення регіонального форуму з'явилася ще 2 роки тому, після проведення обласного. Це вперше взагалі на Західній Україні відбувається ось таке велике зібрання музеїв, де кожний музей може представити себе. Музей-студія фотомистецтва у Хмельницькому – єдина в Україні. На форум привезли перший фотоапарат серійного виробництва 1934 року. ФЕТ. Того року їх було випущено близько 2000, а до нашого часу лишилося біля десятка. Один з них представлений тут. Це той експонат, навколо якого формується ця експозиція. Це той експонат, який можна підключити до історії України. Цей фотоапарат – це той експонат, заради якого можна було створювати цей музей. Не пером писана, а очеретяною паличкою. Із культурно-археологічного центру «Пересопниця», що на Рівненщині, розповіли, як каліграфи переписували Євангелія. Чорнило ж, яким писали, виготовляють по сьогодні за стародавнім рецептом. Спробувати себе у ролі старописця було чимало охочих. Для усієї галузі культури, для музейних працівників сьогодні надзвичайно велика подія. Перший музейний форум, який відбувається в історико-культурному заповіднику Меджибіжі. Дуже приємно, що відгукнулися багато музеїв з України. В першу чергу для нас це спілкування, знайомство і, безумовно, такі насичені традиційні наші українські експозиції. Великі лопаті, червоні квіти на вишиванках характерні були для села Чорновиця Вінницької області. Ними й різняться від інших населених пунктів. На форум Оратівський краєзнавчий музей привезли 4 таких сорочки. Ми сьогодні на конкурс міні-експозиції привезли маленьку частиночку нашої етнографічної збірки. Це родинні обереги, куди входять сорочки домоткані на конопляне полотно, вишиті червоно-чорними шерстяними нитками, також рушники, яким понад 100 років. Флісова шапка бійця АТО, жилет Революції Гідності та в руках апостол 1639 року. Я – «Твій щит» – так називається експозиція, яку привезли львів'яни з музею історії релігії. Рівно 100 років тому апостол під час Першої світової війни був прострілений кулею. Тоді він захистив людське життя, послугувавши своєрідним щитом. Нам хочеться цього захисту. Ми внутрішньо відчуваємо потребу в захисті. Пам'ятки відчувають потребу в захисті. Ну і, звичайно, не можемо минути таку болючу тему війни. Вона якось сама виникла. Після цього, як була зроблена ця фотографія, ми самі несподівано для себе почали відкривати якісь інакші ілюзії. Скажімо, цей образ багатьом відвідувачам нагадував посилання на Спаса Пантократора, на захисника. Львів'яни й отримали перше місце у номінації «Міні-експозиція». Дякуємо від себе організаторам, дякуємо всім учасникам, адже ми, направду, робимо всі одну справу. Нагороджували учасників ще у таких номінаціях, як музейні наукові та рекламні видання, за кращі музейні фільми, мультимедійні програми та за впровадження музейного промоушена. Я вважаю, що те оригінальне, що я сьогодні почула, я можу щось, якусь клаптик внести до нашої експозиції, привезти на Рівненщину, скористатися певними можливостями, які використовують інші музеї. Я вважаю, що такі форуми потрібно проводити, це дає співпраця з співпраця організацій щодо різних проєктів, нові проєкти, нові задумки можуть з'явитися в кожній голові, побувавши на експозиції, відвідавши експозиції інших музеїв. Враження дуже гарні від форуму. Цікаво те, що дуже багато є приїхало музеїв з різних міст і різних регіонів. Цікаво те, що показали свою роботу, що мене таке не ворвалося в своєму суку, а інші це. Дуже цікавий форум, заслуговує уваги і сподіваюся, що в подальшому будуть і інші. Організатори форуму запевнили, музей «Храм Муз 2015 стане чудовою щорічною традицією. Ольга Лучинська, Володимир Вінськевич, новини телеканал ТІВ8+.